Є місця, де навіть дорослий здатен повірити у казку. Лапландія – край суворого клімату, сутінків та дикої природи. І саме тут, за полярним колом, живе Санта-Клаус. І сьогодні здійсниться мрія усього мого дитинства. Звичайно ж, ми побачимо Санту. Ти-динь! Але перш ніж ми зустрінемо Санта-Клауса, покатаємося на оленях і хаски, прогуляємося селом Санти, погріємося біля вогнища, надішлемо листи з полярного кола, побуваємо в справжньому іглу, з'їдемо з льодових гірок і вип'ємо напої зі скляних стаканів посеред зими. Давайте повернемося на кілька кроків назад і розберемося, як же ми взагалі сюди потрапили, на край світу, де починається справжня різдвяна казка. Якщо ви дивилися моє попереднє відео, то вже знаєте, що ми знаходимося у столиці Фінляндії – Хельсінкі. Але, звісно, до Фінляндії ми прилетіли не тільки заради Хельсінкі. Основна ідея цієї подорожі з'явилася набагато раніше. Зустріти Санта-Клауса і побувати на північному полярному полі було моєю давньою мрією. Тому, плануючи цю поїздку, ми одразу знали, що зазирнемо у село Санта-Клауса в Рованємі. Щоправда, Фінляндія – задоволення не з дешевих. Ми швидко зрозуміли, що повноцінне проживання в Рованємі або поруч із селом Санти на кілька днів просто не вкладається в наш бюджет. Тому ми вирішили піти іншим шляхом – зекономити на житлі. Ми зупинилися в Хельсінкі, а до Лапландії вирішили летіти лише на один день. Ранній виліт і повернення пізно ввечері. Так у нас виходив цілий день у селі Санта-Клауса. Без ночівлі, але з максимумом вражень. Звісно, у Фінляндії є ще один класний варіант – нічний поїзд до Рованємі. Це зручно і дуже атмосферно, але дорога займає приблизно 12-13 годин. У нашому випадку літак виявився значно швидшим. Трохи більше години в повітрі і ти вже в Лапландії. Наш день почався дуже рано, настільки рано, що Хельсінкі ще спали. Вулиці були майже порожні, громадський транспорт ще не ходив і містом їздили лише поодинокі таксі. Наше житло знаходилося недалеко від вокзалу, приблизно 14 хвилин пішки. Перші потяги до аеропорту з вокзалу відправляються ближче до 5 ранку. І тому важливо врахувати, що платформи там доволі довгі. Щоб сісти саме на той потяг, який вже готовий відправитися, потрібно пройти далеко вперед уздовж платформи. Але сама поїздка дуже зручна, приблизно півгодини і ти вже в аеропорту Хельсінкі. Усередині нас одразу зустрічає один із наймиліших магазинів з мумітролями. Ціни там, звісно, фінські, але навіть просто подивитись уже задоволення. Скоро побачимо Санта-Клауса! Наш рейс до Рованємі норвезькими авіалініями Norwegian. І вже зовсім скоро ми злітаємо на світанку. З ілюмінатора відкривається неймовірний вид. Безкрайні ліси, сотні замерлих озер і м'яке світло ранкового сонця. Фінляндію часто називають країною тисячі озер, але насправді їх тут понад 180 тисяч. З висоти вони виглядають як дзеркала серед лісів, скутих льодом і снігом. Чим далі на північ, тим більше відчувається масштаб цієї природи. Менше міст, більше дикої тиші, лісів і води. Саме десь там, серед цього білого простору, нас уже чекає Лапландія. І зовсім скоро ми приземляємось в Рованємі, офіційній батьківщині Санта-Клауса. Ми потрапили дійсно в справжню казку – у село Санта-Клауса. Але попри всю цю магію, варто пам'ятати – це дуже популярне місце і людей тут завжди багато. Тому головне правило – не витрачати час і одразу ставати в черги. Так, не дивуйтесь. Черг тут справді чимало. Важливо заздалегідь зрозуміти, що для вас у пріоритеті. Для нас найголовнішим було покататися на оленях і на хаскі. Тож саме туди ми й вирушили в першу чергу. Та перед тим, як почнеться вся ця зимова пригода, хочу розповісти вам кілька цікавих фактів. У культурі саамів, корінного населення Лапландії, олені вважаються священною твариною. Вони приносять добро та щастя. А якщо зустріти білого оленя, то це взагалі до великої удачі. До речі, олені бачать душу людини. І якщо ви хороша людина, то олень обов'язково до вас підійде.
До речі, цікавий факт. Олені у Фінляндії напівдикі. Взимку вони живуть у своїх господарів, а влітку йдуть на вільний випас, і з часом, коли наступають холода, вони повертаються до своїх господарів. І між іншим, тут у Фінляндії їх така сама кількість, як і людей. А в Лапландії, здається, іще більше. А ще тут вважається дурним тоном питати, скільки у тебе оленів. Це так само, як у нас запитати, скільки в тебе грошей на банківському рахунку. Нам дуже пощастило, адже черги на оленів майже не було. Перед нами було всього кілька людей, але ми прийшли досить рано, ще до 10 години ранку. І якщо купувати квитки безпосередньо на місці, то є дві основні опції. Перша – олений маршрут, поїздка довжиною 400 метрів і коштує всього 40 євро для дорослого. А друга опція – це лісовий маршрут, він довший 800 метрів і квиток для дорослого коштує 60 євро. Ми однозначно не прогадали, вибравши довший маршрут, і нам на двох це все обійшлось 120 євро. Ми зараз ідемо кататись на оленях. Дивіться, як Йорко близько підійшов. Оленя, до речі, пар з рота йде. Боже, який красунчик. Ми вже сидимо. Зараз будемо кататись на оленях. Вибрали довгий маршрут на 800 метрів. Довгий. Ох, як нас тянуть. Прохолодненько. Зараз вам покажу попку оленя. Ось так. А ось тут стоять красунчики, чекають на наступних пасажирів. А оце наші красені. О, так дьоргає. Ось так нас накрили пледиком. Олениною шкіркою. Дивіться, натуральна. О, олень сходив в туалет. Бідні тваринки експлуатують їх. Дивіться, які вони. Він трошки більший мене, а тягне нас двох. Сонце, як твої враження? Я маю правду казати? Чи Ну, те, звичайно. що глядачі хочуть почути? Правду. Як тобі кататись на оленях? Класно? Нудно. Тепленька шкірка у оленя. Угу. Тепло так. Ось ми вже виїхали в ліс. О, дивіться, олень на мене повернувся. Класний. Дивіться. Думаю, що ви хочете? Але слухайте, мені особисто подобається. Їдеш у такій укутаній шкурці оленя, тепленько, і їдеш по лісу. Єдине, що краще все-таки сідати, мені здається, на переднього оленя, тоді позаду буде видно голову другого. Хоча ззаду там за нами йдуть, теж на оленях, тому коли вони ближче під'їжджають, то теж можна класно сфотографуватись. Як ми дізналися пізніше, то були ще дві можливих варіанти поїздок. Перша поїздка відбувається щоранку о 9 годині, і квиток на таку поїздку для дорослого коштує 139 євро. Поїздка триває 1 годину і проходить безпосередньо лісом. А друга опція – це поїздка на оленях у пошуках північного сяєва. Вона відбувається щодня о 8 годині вечора, а квиток для дорослого коштує 199 євро. Про ці дві опції ми детально не розпитували, тому якщо вам цікаво більше інформації, краще шукати безпосередньо на їхньому сайті офіційному. Посилання на сайт я залишу в описі під відео. А у нас, дивіться, тут на шляху лами йдуть між деревами. З ельфами. Дивіться, яка шкірка. О, тепленька. Забрала у мене ковдру, так як завжди. Нема мені спокою і тут. Клас. Ну, дай, холодно. Дай шкірку. Не віддам, вона моя. Холодно, вона не твоя. Уся поїздка тривала приблизно десь 10-15 хвилин, але скажу вам, що цього достатньо, щоб насолодитися і накататись на оленях.
Ну що, Анюта встає. Допоможіть вилезти. Давай, ти сильна, ти справишся. Ой, я запуталась. Ми робимо гарненько. Ми катались на оленях! Є! Слухайте, це було дуже круто. Звичайно, повільно, але ми покатались так нормально, 800 метрів. Ну, мені особисто сподобалось. Не було холодно, і ми прийшли з самого ранку, десь близько 10:30. Черги майже взагалі не було, відразу купили квиточки і пішли кататись. Взагалі супер. Мені дуже сподобалось. А тобі як? Угу. Хаскі парк, Хаскі парк! Уху, ми йдемо до Хаскі! Так, ось у нас ціни. Відвідати Хаскі 15 євро. Зустрітись та пообіймати з Хаскі 30. А от ціна щодо їзди на Хаскі невідомо. Ну що ж, йдемо дізнаватись, скільки буде коштувати покататись на Хаскі. Квиточки в нас вже є. 500 метрів їзди на Хаскі коштує 50 євро з одного дорослого. Тобто нам цей квиточок обійшовся в 100 євро. Також в ціну цього квитка входить відвідування Хаскі. Єдине, що не можна їх буде погладити або пообіймати, однак можна пройтись по території парку і побачити Хаскі, які там знаходяться. І у нас тут фіксований час на 13:50. Тому зараз ідемо гуляти по інших містах села Санта-Клауса. Кажуть, що справжній дім Санти знаходиться на горі Корватунтурі, що в перекладі з фінської означає «гора вухо». І дійсно ця гора схожа формою на вухо, і таким чином, кажуть, що Санта-Клаус може чути побажання дітей з усього світу. А тут у Раваньємі знаходиться офіційна резиденція Санта-Клауса. У Фінляндії Санта-Клауса називають Йолопукі. Тільки уявіть собі, у нього є офіційна поштова адреса, свій офіс і навіть фінський паспорт. А тут у Раваньємі знаходиться його резиденція, яка працює 365 днів на рік. Офіс Санти працює щодня з 8 до 8 вечора. І, до речі, до самого Санти можна потрапити безкоштовно. Щоб всередині до Санти не збиралася велика черга, тут встановили таку будочку, де можна взяти квиточок на конкретний час. І раджу приходити сюди заздалегідь, бо подивіться, яка зараз черга. Вже майже 12 година дня. У нас квиточки були на 12-ту, а брали ми їх ще до того, як йшли кататись на оленях. Ми зараз завітаємо до Санти. Нас зустрічають тут на вході подаруночки. І ми вже новорічні такі різдвяні. Тут всередину веде такий коридорчик з величезними подарунками. Потім всі ці подарунки поїдуть до дітей. Дивіться, які величезні подарунки. А можна собі один такий забрати? Після того, як ви пройдете цей коридорчик з подарунками, вас будуть чекати ельфи, які попросять роздягнутися. І так як тут немає гардеробу, вони вам видадуть таку величезну сумку, у яку можна буде покласти куртки свої. І потім її можна забрати собі як подарунок. Так, тут ось такі місця для очікування. Подаруночки ще. Отразим. Не Як отразим. завжди. О, все. Мені здається, так багато подарунків я ще не бачила. Наскільки я знаю, всередині у Санти знімати не можна. Вони потім пропонують купити відео і фотографії, які зроблять всередині. А ми очікували, що всередині не буде черги, хоча виявилось, що вона є. Подивіться, яка величезна просто з людей. І це ми зайшли, до речі, коли час показувало 11:45, а у нас час на 12-ту. Санса, ти вже придумав, що будеш казати Санті? Які в тебе побажання? А от і я Снігурочка, інтимна фігурочка. Тут всередині продають дуже дорогі шапочки.
А можна зробити так, як ми зробили, взяти з дому свої. Такі шапочки коштують тут 26 євро. Вау, це супер дорого. А ще тут є такі сувенірчики ельфів. Тут можна також отримати подарунок-сюрприз від Санти. Що за такі ціни бажання трошки пропадає. Краще мені Юрка подарує безкоштовний сюрприз. Так? Для мене це буде безкоштовно, а для нього навряд чи. Щоб відвідувачам Санти не було тут нудно, зробили фотографії. Однак щось на цих фотографіях кожен раз Санта-Клаус різний. Цікаво, чи є хтось тут з відомих людей. Якщо ви раптом когось впізнали, то напишіть обов'язково в коментарях. Цікаво буде почитати. О, а то не слеш? А ось тут Санта з ельфами. О, нарешті ми знайшли когось знайомого, ну принаймні мені. Група лорді. Ті, хто колись... Лорді? Да, ті, хто вони фіни, колись перемогли на Євробаченні. Порвали Євробачення. Та тяжкий рок грають такий. О, хард-рок, халилуя. Далі вже знімати не можна, тут стоїть заборона і зустрічають нас тут такі привітні ельфи на вході. Thank you. Merry Christmas. A Happy New Year. Bye bye. Слухайте, це було настільки швидко, що я навіть нічого не зрозуміла. Щось попросити у Санти я точно не встигла. Але ми зробили це! Є! Так. Ми молодці! Ми побачили Санту. Справжню. Справжнього. Ми взяли, купили відео і фото. Дали нам такий QR-код, де потім можна буде собі скачати ці фото і відео. Обійшлося нам 55 євро. Якщо ви хочете ще розрахувати фотографії, то додатково 40 євро треба заплатити. А так у вас все в електронному виді буде. Тут також можна купити листівочку за 1,15 євро. Чверть території Фінляндії знаходиться за полярним колом, і тому більшість міст розміщена на півдні Фінляндії, як, наприклад, Хельсінкі. А ми зараз з вами знаходимося за межами північного полярного кола. І тільки уявіть, зараз наче вдень, але буквально за годинку вже буде темно. Річ у тому, що влітку тут білі ночі, а от наприкінці листопада та на початку грудня тут арктична ніч. І, наприклад, сьогодні, 26 грудня, світовий день складає всього 2 години 17 хвилин. І найкоротший день був буквально кілька днів тому, він складав 2 години 9 хвилин. Уявіть, як тут люди постійно живуть в сутінках. Так як ми знаходимося на межі арктичного кола, то нам треба обов'язково її перетнути. Ну що, давай? А ще маленький лайфхак, прямо ось тут, на межі полярного кола, знаходиться веб-камера. І можна побачити себе на Ютубі в прямому ефірі. Ну, ми, звичайно, теж не втрималися і вирішили зняти для себе відео з веб-камери. Цікаво, чи ви встигатимете за нашими переміщенням? Ми махали рукою з різних точок, намагаючись зловити себе в кадрі. А потім усе пішло ще веселіше. Юрка почав кружляти мене під рукою в один бік, у другий. І тут пара, яка стояла поруч, це помітила. Ми переглянулися і вирішили кружлятися вже 2 парами. Вийшло спонтанно і, чесно, було неймовірно круто. Час минув настільки швидко, що ми й не встигли озирнутися. А це означає лише одне – настав момент, якого ми дуже чекали. Ми вирішаємо кататися на хаскі.
ти, хаски бігають. Уху. Так, нам сюди. До речі, саме першими приручили хаскі. Вони найбільш витриваліші та доброзичливі тварини. Вдень вони можуть пробігати до 25 кілометрів, а за сезон від 500 до 600 кілометрів. Тільки уявіть собі. Ми вже готові кататись на хаскі. Нарешті дочекалися. У нас буде поїздка всього 500 метрів. Мало. Ну, нічого. Мам. Вау. Боже, які вони очі. Да, подивись на очі. Ось наші собачки. Боже, які гарні. Все, ми вже їдемо. Ну, це набагато швидше, ніж на оленях. Ю-ху-ху! Ох, як багато хаски. Скільки їх там в одній опряжці? Уявляєте, 12 хаски в одній упряжці. До речі, ой, як швидко розігнались, нічого собі. Воу! Уху! Вау! Офігеть! Я в шоці, блін, це круто. Чому не взяли 2 кілометри? Скажи мені, будь ласка. Це дуже круто. Ми на заносі вийшли в поворот тільки що, на санях. Вау. О, нас заносить. Поїздка була дуже крута, але ми не встигли й отямитися, як це все швидко закінчилося. Також за цю ціну можна побачити самих собачок всередині. Зараз прогуляємось, подивимось на них. О, ось тут у нас Батман. А ось тут у нас знаходиться така міні-юрта, де можна погрітись. Ось така вона. Тут навіть розпалене вогнище. Боже, тут так тепло. Клас. А тут у нас собачка Плуто. Який гарний. Блакитні очі. Красунчик. Красунчик. Ось які красунчики. Щось він реагує дуже сильно на мої рукавиці. У мене таке відчуття, що він думає, що це зайчик якийсь. Ну, дуже схоже, до речі. Мені страшно. Пушистий такий. Все, заведемо хаски замість котика. Ні, ну котики я більше люблю, але він такий хороший. Угу. Дає погодитись. Мой досько така. Так уважно споглядає за собачками, які катаються. Напевно, у нього велике бажання теж бути в упряжці. Скажи, так приємно, коли мене чухають, да? Скажіть, от так, прямо розтаяв і чухайте мене. А єдиний мінус, що собачки пахнуть собаками. Але такі гарні. Йо. Альосик. Ух ти, диви, який тут білий хаски, клас! Який білий.
Нас тут при вході попереджали, щоб до хаски нічого тут крізь клітку не просовувати, ані руки, ані одяг. Особливо одяг, бо вони можуть хватати ось тут за комірці, за рукавички, тому треба бути з цим обережним. Ми тільки що бачили, як це відбувається. Wrap it around your neck, so take it away. And away from him. It's a toy. I know. Тут вигулюють хаски, і інші почали відразу на неї реагувати. Завели хаски всередину. Напевно, будуть тренувати. Ох, а ці відразу реагують. Тут знаходяться тваринки Санти. А точніше, це зоопарк. І насправді, якщо ви приїхали з дітьми, то дуже класно сюди буде завітати, бо тут можна з рук погодувати оленів. Але сьогодні до тваринок Санти ми не завітаємо, бо нас кличе інше місце – пошта самого Санта-Клауса. Щорічно до Санти надходить понад 600 тисяч листів з понад 200 країн. А найбільше, здогадайтесь, з якої країни? З Китаю. Завітавши всередину, ми просто не очікували побачити таку кількість людей. Однак, якщо ви фанат листівок, то вас це точно захопить. Тут вони дуже різноманітні. Є листівки на будь-який смак. Із хаски, із оленів, і з Санта-Клаусом. Дивіться, а ось ця найприкольніша. Кайф. Звичайно, ми не втрималися, купили теж листівочки, щоб відправити нашим рідним в Україну. Ось такі 3 гарненькі. І купили ось такі марки, які треба клеїти на листівки і потім можна відправляти. Одна листівочка коштує 1 євро, а така марка 3. Якщо хочете особливу марку, то вона коштує 5 євро. Ну, зараз будемо писати побажання з Різдвом. Тут всередині офісу є така велика поштова скринька, куди приходять листи з усього світу. Ми, до речі, знайшли тут Україну. Ось вона на самому низу. Велика кількість листів. І довго шукали, де тут листи, які приходять з Польщі. Довго не могли знайти. А виявляється, тут назва не англійською Poland, а фінською Puola. Ось так. А ось ці листи скоро прийдуть. Їх тільки що забрали. Ох, і у Санти роботи. Прям на цілий рік вперед. А ось тут люди пишуть листи, всі стоять, всі пишуть. А ось тут можна відправити листи. Тут є 2 бокси, куди можна відправити листівки. Тут вони йдуть звичайним маршрутом, а ось тут на наступне Різдво прийде до 26-го року. Ну, ми відправляємо, щоб якнайшвидше встигли ще до Нового року дійти до наших батьків. Спойлер, вони все ще надійшли. Зараз ми завітаємо ще одну круту локацію – це Snowman World. І тут знаходиться таке велике ігло і багато людяних фігур, а взагалі це великий такий центр, де можна покататися і на ковзанах, і подивитись льодові фігури, і також з'їхати з горки. Тож, ідемо. Вау! Дивіться, яка краса! Дуже круто. Тут можна з'їхати з горки. Юрка не вірить, що це з льоду зроблено. Та пробуй, що ти імітуєш? Пробуй давай. Ось це Юрка зайняв трон. Нічого собі. А зараз Анюта буде з'їжджати. Хтось занадто дорослий для цього. Ну що, ковзанка, Анюта, дубль номер 2. Давай, з розгону.
Там цей Snowman World дуже великий. Тут знаходиться і сніжний лабіринт, і ковзанка, і декілька гірок і для дітей і дорослих, і льодяний бар, і також ресторан. Тому закладайте відразу навіть не 1 годину, якщо хочете побачити усі локації. Перші ледяні фігурки. Реально все з льоду зроблено, просто кайф. Вау. Юрка каже, що це справжні художники робили. Ну дійсно схоже, бо думаю, проста людина такі б творіння не зробила. Вау, дивіться, а тут дракон. Офігеть. Ось тут є ще ковзанка. Пристрій прикольний. Да, класно, для тих, хто не вміє кататись, дуже круто. Катаємось! І що, як враження? Круто, але людей дофіга і ковзанка маленька. Ух ти, а тут лицар у доспехах. О, а тут, здається, зарисувався ще один фейковий лицар. Спалили. А зараз ідемо на місцеву дискотеку. Ось такий тут льодяний бар. О, дивіться. Фінляндська горілочка, Лапландія. А чому ми так танцюємо? Бо ми маємо 2 білетика на бухлішко. Ага, звісно, на бухлішко, безалкогольне. Тепер поговоримо трохи про ціни. Оскільки ця локація не була для нас першочерговою, і ми розуміли, що підемо сюди вже наприкінці дня, квитки ми вирішили забронювати заздалегідь на сайті. Бо якщо купувати квитки на місці, то ближче до вечора їх може вже не бути. Ми прийшли близько 5 години і на той момент квитки вже не продавали. До речі, Snowman World – це єдина локація, яка працює до 8 години вечора. А от щодо вартості, вхідний квиток сюди коштує 30 євро з людини. І одразу на сайті ми додали безалкогольний напій, який коштує 6 євро. Але варто враховувати, що при бронюванні додаються сервісні збори та податки. І у підсумку за 2 квитка разом з напоями ми заплатили 86 євро. Ну що, нарешті дочекалися наших напоїв. Так, у мене полуничка, у Юрки манго. Ей! Ну що, будемо куштувати? Коштуємо. Смачний сок. Дуже смачний сок. За отакий маленький стаканчик ми заплатили 6 євро. За сік. Уявляєте? Хоча стаканчики тут дуже класні. До речі, далі трошки знаходиться кімнатка, де можна ці буде стаканчики розбити і, можливо, виграти якийсь приз. А якщо не хочете їх розбивати, то можна їх з'їсти. У мене не вийшло. А Юрка вже тусить. Якщо ж у вас немає бажання танцювати та проводити час у льодяному барі, то поруч знаходиться льодяна кімната, де можна присісти і випити свої коктейлі. Які ледяні сидіння тут. І скарби. Ледяний скарб. До речі, ось тут можна пообідати або повечеряти, якщо заздалегідь забронювати собі столик. Ну, а посидіти можна безкоштовно. Так, ви правильно зрозуміли, тут знаходиться справжній льодяний ресторан, у якому можна пообідати або повечеряти, якщо заздалегідь собі забронювати на сайті. Ось так виглядає ресторанчик тут. О, дивіться, сніговик. Круто. Да-да, там морковка.
А ось саме чому треба було зберігати свої стаканчики. To the Okay. center. And if you can do it, you are a winner and get one free gift. Пробуємо потрапити до цілі. Nice try. Almost. Давай, Юрка пробує. Good try. Good try. Thank you. Thank you. Ну, призів ми, на жаль, не виграли. Ну, але була гарна спроба. Ой-ой, а ми зайшли, а тут сніжний лабіринт. Зараз будемо ходити, плутатись і губитись в ньому. Що, йдемо в лабіринт. Зараз будемо шукати вихід. Темно, нічого не видно. Лабіринтик для дітей. Бутись тут не вдасться. Тут такі очевидні ходи. О, вже і видно вихід. Це було швидко. У Snowman World можна вільно входити і виходити, тому поки у нас ще залишився час, ми вирішили піти перекусити. Як ви вже здогадалися, на вогнищах можна смажити сосиски і маршмеллоу, тому дуже раджу брати з собою їх. Однак слідкуйте за часом, бо коли ми прийшли, всі вогнища вже затушили. У нас основна ідея була, що ввечері ми будемо сидіти біля вогнища і їсти маршмеллоу і сосиски. Однак вже без 15:06 тут загасили усі вогнища, все позакривалось, крім Snowman World. І зараз будемо на залишках жару смажити маршмелки. Ось так це виглядає. Ну, щось схоже вийшло. Ось спроби Юрки посмажити сосиску. Більше я руки свої засмажу. Щось я так відчуваю. Наша святкова вечеря. Тирінь! Смачно? Повечерявши, ми повернулися до Snowman World. По-перше, бо тут була до 7 години дискотека. Ну а по-друге, ми ще не з'їхали з гірок. Оце з'їжджальня для дорослих. Ого! Дивіться! Блін, це страшно! Вау! Може підемо на маленьку гірку, мені страшно на цій. Ну що, зараз Аніта буде спускатись. Ну і вогниш буде. Ховайтесь всі. І що, як враження? Жопу всю собі відбила. Ну зато задоволена, бачу. Дуже. Бать, не боїшся? Слухай, батя на сноуборді розсікав на Драгобраті в туман. Що мені бояться тут? Так, Юрка у нас побоявся на велику гірку, тому буду з'їжджати з маленької. Давай, давай! Поїхали! Не можу з'їхати. Давай! Ну! Ну як? Ну, слабенько, да. На тій би було, але впадло стоять чергу. Після того, як Snowman World закрився, ми подумали, що на цьому всі розваги вже завершилися. І в принципі так і є, адже більшість локацій працюють до 6 години вечора. Однак на території села знаходиться ще котечне містечко Санта-Клауса. Усередині є сувенірна крамничка, невеликий ресторан, де можна зігрітися. І як виявилося, саме там приймає ще один Санта-Клаус. Так, ще один. О, а Юрка у нас місіс Санта. Схожий? Санта. Так, а тут у нас сувенірний магазинчик.
О, дивіться, які шкіри оленів. Тут продають м'ясо оленя. Так, ми вже встигли спробувати оленину, а вона нам здалась дуже кислою насправді. Оленина. До речі, ще плюс-мінус нормальна ціна. 200 грам 9 євро. Якщо чесно, цих оленяток дуже шкода. Тут у нас прохід знову до Санти. Цікаво, який тут Санта нас зустріне. Це, мабуть, прохід до Санти, який вже всіх прийняв і відпочиває в барі. Санта. Прямуємо до нього. Дійсно, в цьому будиночку теж Санта. Класно. Ну, знову привітаємось. Але знімати тут так само не можна. Чому показати такого, тільки Санту. Дивіться, тут теж мумітроль. Так, а там у нас ресторан-кафетерія. Хоч у такий час, о 8 годині вечора, тут ще щось буде працювати. Чи ні? Зможемо щось випити гаряченьке. Чи щось працює. О, навіть барчик такий. Ось такий гарний ресторанчик. Ми взяли зігріваючі напої. Да, зігріваючий душу напій божественний. Ну, чин-чин. За Діда Мороза і Різдво. За Санта-Клауса. Тім-тім. Чин-чин. За Санта-Клауса і Різдво. Є. А ось так ввечері підсвічується полярне коло. Ми розраховували, що село Санта-Клауса працюватиме до пізнього вечора, тому спеціально брали пізній виліт о 11:50 ночі. Але ще й затримали. Тож у наших планах було гуляти довго селом, насолоджуватися атмосферою і нікуди не поспішати. Але більшість локацій закрилися раніше, ніж ми очікували, і цей план трохи змінився. Проте в цьому був і великий плюс. Увечері людей майже не залишилося, і ми могли спокійно гуляти територією. Полярне коло вночі виглядає особливо магічно. Воно красиво підсвічене і майже без натовпу. Ми навіть кілька разів туди і назад перетнули його просто для задоволення. Ну і звісно ж, скористалися моментом, зняли себе на веб-камеру майже без людей. І як же ж без цього? Трохи потанцювати і покружляти просто на північному полярному колі. Потім ми вирішили ще трошки пройтись селищем і натрапили на пряничні будиночки. Тут така пустота, і ми знайшли залишки вогнища. Тому будемо робити маршмелку. А що то, як вуглики тріщать? Клас. І що, чорніє? Чорніє. Ні. Здуваєшся. Маршмелку? На жаль, наша подорож до Санта-Клауса добігає кінця. Що можу сказати? Не дивлячись на те, що це селище є туристичною локацією, все одно воно змушує кожного з нас поринути у дитинство та повірити в казку. До наступних подорожей! Всім па-па!